Я вітаю вас, шановні телеглядачі. Ви дивитеся програму «На пульсі часу». Її веде Лідія Захарченко. Сьогодні до нашої зустрічі, до нашої вітальні, ми запросили завідувачку дитячою бібліотекою Галину Кузьменко. Будемо говорити про те, чи користується бібліотека на сьогодні, ну, можна сказати, попитом, інтересом маленьких наших бориспільців. Галина Степанівна, я вас вітаю. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, чим на сьогодні живе ваша установа? Звичайно, не без того, щоб проблем у нас не було в бібліотеці. Але ми в зв'язку з тим, що книги зараз дорогі, і батьки не зможуть купити дуже велику кількість для своїх діток, то звичайно, що читачі до нас йдуть. Незважаючи на те, що їх на столі майже в кожного комп'ютер. Да. Незважаючи на те, що в них майже в кожного комп'ютер, але до книги все-таки долучаються наші читачі, наші батьки розуміють, що це потрібно для дітей, не тільки дивитися мультфільми, можливо, в інтернеті, по комп'ютерах, але, звичайно, перш за все, це потрібно спілкування з книгою, живе спілкування з книгою. Адже ми знаємо, що діти, чим більше читають, тим краще володіють мовою, тим краще сприймають навколишній світ, краще розуміють, що оточує їх, ну, взагалі. Галина Степанівна, можливо, ми торкнемося цифр, але скільки зараз відвідує діток вашу бібліотеку? Кожного року в нашу бібліотеку записується понад 3 тисячі читачів. Вони всі відвідують? 3065 у цьому році було. Всі відвідують бібліотеку. І, звичайно, бібліотека зараз стала не просто місцем, де можна взяти і почитати книгу, а цікаво провести своє дозвілля. Скажіть, будь ласка, ви як керівник, які найцікавіші заходи можете відзначити, які проведені в вашому закладі? Ну, звичайно, кожного року стало традицією у нас проводити тиждень дитячої книги. І, як правило, ми сюди запрошуємо письменників, дитячих письменників. Це Лариса Цілик, Дмитро Чередниченко, Галина Кирпа, які, до речі, були в минулому році. Це зустріч із колегією журналу «Однокласник». Це різні літературні вікторини, різні літературні вечори. До речі, на минулому тижні у нас пройшов великий захід до 175-річчя від дня народження Чубинського. Це було свято, я щиро в світі працював, я сіяв те, що Бог послав. Якраз до 175-річчя від дня народження Павла Платоновича Чубинського. В цьому заході брали участь дуже багато, велика кількість дітей. Це і учні 3-5 класів школи номер 3, і міський будинок дитячої творчості, який, до речі, по книзі Кравчунів «Казочки з Баришпуля» поставили сценки. І з якого раннього віку приходять дітки до вашої бібліотеки? Є випадки, що мамочки приводять, тати? Навіть з трирічного віку. Коли дитина починає розуміти оточуючий світ, коли її багато вже цікавить, і батьки не можуть відповісти, можливо, на якісь питання, звичайно, звертаються до бібліотеки, щоб почитати книжечку своєю дитинкою. До речі, раніше у нас була можливість менша для дошкільників. В якому плані? У нас кімната була, не було такого місця великого, щоб ми могли виділити літературу для дошкільників. То після ремонту у нас окрема кімната для дошкільників, так ми її називаємо, кімната казок, там велике панно оформлене в вигляді казки, колобок. Там вся література для дошкільників, є свої відповідно стелажі з іграшками, це ціла кімната, яка якраз призначена для дошкільників. Все-таки, якими книжечками цікавляться малюки? Які ви їм пропонуєте? Частіше за все, це, мабуть, казки. Це саме такий жанр, який найбільше люблять маленькі читачі.
Ну, звичайно, є різні. Це і про різні професії, книжечки, це про автомобілі, про природу. Все залежить від того, чим дитина більше цікавиться. Продовжуючи розмову, скажіть, будь ласка, в загальному контексті старші дітки, якими книгами цікавляться? Це зарубіжною якоюсь літературою, класикою? Це класика. Це класика українська, це класика зарубіжна, в першу чергу. Ну і, звичайно, щось для душі. Ну, це такий вік, якому багато романтики. І, можливо, найстарші діти найбільше люблять книжечки читати. Про кохання, можливо, перше. Щось для душі. Хто що любить? Детективи, а інколи й страшилки. Я бачу, ви принесли книжечки. Це, мабуть, ті, якими найчастіше цікавляться, так? От якраз ми говорили про старших класів, то якраз ця серія «Любимі книги дівчаток». Це частіше всього у нас діти, які захоплюються якраз темою кохання, найбільше ці книжечки у нас просять така тема. Це про природу, так? Ні. Звичайно, що наймолодші читачі і читачі середнього шкільного віку цікавляться дуже книжками «Всеволода Нестайка». От якраз «Всеволода Нестайка», такі книжечки, вони перевидані ось недавно, «Дивовижні пригоди в лісовій школі», це ціла серія книжечок «Всеволода Нестайка». І, звичайно, діти середнього віку дуже нас люблять читати «Всеволода Нестайка», «Тореадори з Васюківки». Це велика книжечка, вона цікава, як вивчається, як по шкільній програмі, але вона дуже цікава, весела для дітей, що діти з захопленням її читають. І, звичайно, це один із кращих українських авторів «Всеволод Нестайко». Коли діти починають читати, прочитали одну книжечку, то просять, поки не дочитають все, що є в бібліотеці, не можуть зупинитися. Улюблений автор. Улюблений автор дітей. Це середнього віку і молодшого шкільного віку. Я дивлюся, «Гаррі Поттер». Ну, звичайно, як же ми можемо без «Гаррі Поттера»? Книжка, ви знаєте, що в усьому світі читається. Звичайно, що дуже часто наші читачі просять таку книжечку почитати теж у нас. У нас є теж книжечки ці, і ми з задоволенням дітям їх пропонуємо. Вистачає книг? Ну, як вам сказати, буває по-різному. Не вистачає, звичайно, скільки б їх не було багато, але все в бібліотеці їх завжди мало. Скажіть, будь ласка, яка книга найбільшою популярністю цікавиться, що вона дійсно на розсват у діток? Є такі книги? Ну от якраз це «Всеволода Нестайка», оце серія, їх не вистачає, у нас черга, дійсно черга на них, через те, що інколи ми навіть залишаємо читачам, бо інколи ходять декілька раз, а книжечки на місці немає. І вже як ми отримуємо, стараємося вже якось зателефонувати, можливо відкласти цю книжечку, щоб дитина все-таки могла рано чи пізно, чи батьки, і взяти цю книжечку в бібліотеці у нас. А найактивніші ваші читачі, хто вони? Звичайно, що бібліотеку відвідують прямо цілі сім'ї. Це найактивніші читачі наші – Гончарук Даша, мама Ірина Михайлівна. Вони якраз відвідують часто бібліотеку. Хопта Оля, Саша, мама Юлія Андріївна. Барабаш Міша, Юлія Миколаївна, мама. Це ці сім'ї, які дуже-дуже часто відвідують бібліотеку. І, звичайно, діти приходять в бібліотеку не тільки за тим, щоб взяти книжечку якусь цікаву прочитати, а вони інколи, коли в наш важкий час, коли батьки зайняті зароблянням грошей, дітям не вистачає дорослого спілкування. І, звичайно, що вони часто йдуть до нас в бібліотеку просто за порадою, а можливо навіть поділитися, яку цікаву книжечку прочитав, що, який кінофільм передивився по телебаченню, чи, можливо, в інтернеті щось подивився. Вони йдуть і з такою душею вливають це все, розповідають бібліотекарям. Адже у нас в бібліотеці завжди їх вислухають, завжди якось дадуть пораду. Олена Степанівна, і хто ж спілкується з ваших працівників з таким найменшим контингентом? Найменший відділ у нас очолює Руденко Тетяна Григорівна. І, до речі, там ще Гаврилюк і Євгенія Анатоліївна. Працюють вони, це працівники молодшого віку. В середньому відділі працює у нас Людмила Іванівна Данчук. А на старшому відділі Мельник Надія Леонідівна і провідний бібліотекар бібліотеки Смоліна Надія Олександрівна.
Хочу сказати, що це спеціалісти з великої літери, мають всі вищу освіту. Я знаю, що спільно із Центральною бібліотекою ви брали участь в відповідних програмах. На найцікавіших зупиніться, будь ласка. Працівники Центральної бібліотечної системи брали участь у програмі, найбільшій такій програмі «Бібліоміст». Ми виграли цю програму, написали один із кращих проєктів на Україні і виграли 15 комп'ютерів безкоштовних, які якраз розподілені у бібліотечній системі. Дитяча бібліотека отримала 4 комп'ютери. Завдяки 4 цим комп'ютерам читачі наші мають змогу вже не тільки взяти книжечки в бібліотеці, а й цікаво провести своє дозвілля, поспілкуватися по скайпу зі своїми друзями, подивитися цікавий, можливо, мультфільм в бібліотеці чи фільм переглянути. Склалося так, що діти інколи не знають, як вести себе в роботі з комп'ютером. Інколи вони не розуміють, як вести правильно себе, як шукати матеріали, як є такий етикет в інтернеті, він називається нетикет. І, звичайно, діти не знають цей нетикет, як користуватися інтернетом. І виникла така необхідність створити в бібліотеці інтернет-гурток. Це інтернет-клуб «Павутинка». А скажіть, будь ласка, туди вже бажаючи записалися? Звичайно. В основному дітки ходять одні і ті ж частіше на комп'ютер, але долучаються, звичайно, і різні діти, і додаються інші дітки. Можливо, зв'язано, здається, що в кожній сім'ї, здається, б'є комп'ютер. Але, звичайно, там бувають різні обставини. Бувають багатодітні сім'ї, в яких старші дітки сидять за комп'ютером, а меншим вже дітися немає де, то, звичайно, вони вже йдуть у бібліотеку. А можливо, навіть провести і взяти цікаву книжку, і провести собі цікаве дозвілля в бібліотеці, і для того, щоб поспілкуватися, можливо, і в бібліотеці йдуть дітки зі своїми ровесниками. І таке актуальне питання, чи поповнюються фонди новими книгами? Існує державна програма «Книга», за якою поповнюються фонди наших бібліотек. Крім того, звичайно, спонсорська допомога. Спонсори нам допомагають. Це хотілося б виділити Кондратенко Віктора Івановича, нашого депутата міського, Шапіро Бориса Абрамовича, подякувати їм. Звичайно, хотілося б подякувати Шалімова Володимира Ілліча, який допоміг нам в ремонті бібліотеки і придбати нові меблі для бібліотеки. Користуючись нагодою, хотілося б запросити всіх небайдужих, хто може допомогти дитячій бібліотеці в придбанні літератури. Можливо, це представники бізнесу, можливо, депутати, а можливо, і батьки наших читачів. Хто зможе допомогти, ми будемо дуже-дуже вдячні. Шановні батьки, шановні наші, можливо, майбутні читачі, хочу запросити вас до нас в бібліотеку. Ми будемо завжди вас раді бачити. За адресою Київський шлях 45. Пані Степанівна, я знаю, що ви через інтернет шукаєте нові шляхи до свого читача. Сторінки нашої бібліотеки вже є у соцмережі. Це і ВКонтакті, і на Фейсбуці. А над чим зараз працюють ваші бібліотекарі? Крім того, що ми займаємося безпосередньо обслуговуванням читачів, проводимо масові заходи великі, то наші бібліотекарі ще й займаються створенням електронного каталогу. А це всі книжковий фонд весь переводиться в електронний варіант. Галина Степанівна, скажіть, будь ласка, з якими установами ви співпрацюєте? Хотілося б подякувати всім працівникам школи, конкретно бібліотекарям з шкіл міста, будинку дитячої творчості працівникам, музичної школи і, звичайно, міському центру технічної творчості «Евріка». Галина Степанівна, я вам дякую за те, що ви прийшли до студії, розповіли про роботу бібліотечної справи, адже ваша робота, вона не настільки оплачувана, але приносить, ну, я впевнена, величезне задоволення тим, хто обрав цю професію. Дякую за запрошення, за те, що дали нам змогу, можливо, розповісти більш детальніше про роботу нашої бібліотеки.
Дякуємо батькам за те, що дають можливість своїм діткам залучитись до світу прекрасного, почитати книги, а не тільки скористатися інтернетом чи подивитися якийсь художній фільм по телебаченню. І на цьому, шановні телеглядачі, програма «На пульсі часу» закінчилася. Її провела Лідія Захарченко. І нагадую, що до сьогоднішньої розмови ми запросили завідувачку дитячою бібліотекою Галину Кузьменко. Отож, отре нагадую, що дорога до такого храму, як дитяча бібліотека, завжди для вас відкрита. На цьому до побачення, до наступної зустрічі.